Учора на мікрорайоні Зарічний чоловік випав з вікна багатоповерхівки. Як це сталося і що призвело до трагедії, з'ясовують у Криворізькому районному управлінні поліції. 11 січня до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка на території Покровського району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що 54-річний чоловік випав з вікна 8-го поверху. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Тіло направили на судово-медичну експертизу. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини події.